цієї години ми говоритимо про кір в Одеській області. Захворювання зросла майже вдвічі в Одеській області. А також порушимо тему о 17:20. Відносини України та Китаю. Експерти розповідатимуть, як вони складаються. О 18:20 Євген Салтан порушує тему протестів у Франції. І до актуальних подій щодо кору. Знову ця недуга вирує в Україні. Рівень захворюваності в Одеському регіоні збільшився вдвічі. 41 випадок проти 20 за тиждень. І у ЗМІ з'явилася інформація, що в інфекційній лікарні від кору померла однорічна дитина. Це вже третя маленька смерть від цієї недуги у нашому місті. Про причини зростання захворюваності та про те, як вберегтися від недуги, ми поговоримо із Людмилою Красницькою, головним позаштатним епідеміологом облдержадміністрації. Вона з нами на телефонному зв'язку. Вітаю вас, Людмило Васильовно. Добрий день. Тож, з'явилася недавно інформація про те, що померла ще одна дитина в інфекційній лікарні. Чи є вже офіційне підтвердження цієї інформації? К сожалению, да, інформація така є. О летальному случаї ребенка в інфекційній лікарні міста Одеси. Но на сегодняшний день эта беда случилась только сегодня. Мы еще подтверждение лабораторного вирусологического, что последствиями этого летального случая послужила корь, мы не имеем. Поэтому мы говорим только о том, проводим это как еще подозрение, но будет подтверждение вирусологическое, тогда можно говорить, что да, в этом случае послужила корь. Но мне хотелось бы сказать другое. Дело в том, что у нас на сегодняшний день вообще отмечается рост заболеваемости корью. И, в общем-то, на этот период у нас с начала года уже зарегистрирован 2516 случаев. И в том числе дети до 17 лет 50%. Но самое ужасное, что наиболее вот именно незащищенная среди населения, та, которая болеет, это дети от года до 4. А ведь у нас по календарю прививок именно детки в год должны получать иммунизацию. И вот те дети, которые в этой возрастной группе поступили, 85,7% вообще среди детей вообще не привиты. Из них вот только 8% – это дети до года, то есть они еще по календарю не получили прививку. А остальные это детки должны были быть привитыми, и это очень печально, и мне очень жаль, что родители так относятся к своим детям. У нас ну, уже второй год идет. Була інформація навесні про те, що майже 90%, якщо я правильно пам'ятаю, вже отримали щеплення КПК, тож має виникнути колективний імунітет. Чому ж тоді зараз знову зростає захворюваність майже вдвічі? Будемо говорити так, не 90%. Я знаю на сьогоднішнє время, що у вас знаходиться Луньова Анна Петровна, найбільше за Алло. Да-да-да, мы вас чуем, кажите. Наибольшая заболеваемость среди детей, в общем-то, в основном у нас, как и было, это город Одесса, поэтому по количеству, сколько привито вот сейчас за 11 месяцев или за 10 месяцев, она вам конкретно точно скажет. Но это то, что я вам говорю о том, те дети, которые были госпитализированы именно с заболеванием кори,
Дети не имели прививок. Это причем, надо сказать, что корь, она будет выискивать непривитых и, к сожалению, будет поражать именно даже если 90% привито, 10% не привито, и 10% будут, из 10% будет идти заболеваемость. Поэтому в данном случае важность не проценты, сколько привито, сколько не привито, а важность каждого ребенка и ответственность родителей за каждого ребенка, что он в своем возрасте должен получить прививку. 10% – это достаточно большое количество детей, которые могут еще заболеть. Поэтому в данном случае это не играет роли. Чи є сьогодні вакцини у поліклініках безкоштовні? Є. І вакцини, причому, очень хороші. Об этом даже нет і речі. Вакцина є і в достаточном количестве. Добре, а як убезпечити дитину, якщо вона щеплена, але все ж таки дуже батьки не хочуть наражати дитину на небезпеку і переносити цю хворобу нехай у легкому стані? Як можна убезпечити дитину і дорослого тим паче? Да невозможно это сделать. Это надо, чтобы ребенок практически не выходил из дверей квартиры и ни с кем совершенно не контактировался. Контакт среди детей есть и будет. И исключить его совершенно нельзя. Мы говорим о том, что он может легко переболеть. Именно который ребенок с минимальной клиникой, но он будет привит. И это не послужит летальному случаю заболевания, не будет осложнения от кори. Вот в чем еще вопрос. Поэтому о том, чтобы не прививать детей или защитить его каким-либо другим способом, альтернативы нет. Ребенок должен быть привит. Людмила Сіно, і наостанок скажіть, чи був щеплений хлопчик, який помер, на жаль? Нет. Тобто у нього не було жодної вакцинації, так? Нет. Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, на телефонному зв'язку з нами була Людмила Красницька, позаштатний епідеміолог Одеської облдержадміністрації. І до інших новин. Американський журнал Time опублікував шорт-лист премії «Людина року 2018». За версією видання цього року він пройшов у першому рядку короткого списку, опинився президент США Дональд Трамп. За версією видання цього року він пройшов через кілька криз і ухвалював спірні рішення, розв'язавши міжнародну торговельну війну із Китаєм. Також до списку потрапили понад 2000 сімей мігрантів, які розділили на кордоні США відповідно до політики адміністрації Трампа. Президента Росії Володимира Путіна Time включив у шорт-лист після його перемоги на президентських виборах у березні. Видання зазначає, що це сталося на тлі підвищеної уваги до можливого зв'язку Росії з виборами президента США, отруєння Сергія Скрипаля у Солсбері і зростаючою напруженістю у відносинах з Україною. У списку також спецпрокурор США Роберт Мюллер, журналіст Washington Post Джамал Хашогі, американський режисер Райан Куглер, актриса Меган Маркл та президент Південної Кореї Мун Джеїн. Переможця буде оголошено вже сьогодні, а от читачі Time вже визначилися. Вони присудили номінацію «Людина року» південнокорейському бойсбенду BTS. Співаки обійшли інших артистів, світових лідерів та політиків. Потрапляння Володимира Путіна до списку найбільш впливових людей року символічно співпало з іншою новиною від німецьких ЗМІ. Перепрошую, видання «Більд» виявило секретне посвідчення співробітника Штазі на ім'я Путіна. Знайдені документи підтверджують, колишній офіцер КДБ і нинішній глава Кремля Володимир Путін до падіння Берлінської стіни був також співробітником сумнозвісного Міністерства держбезпеки НДР, заявляють журналісти. Документ було знайдено у так званих архівах відділу кадри і навчання колишнього районного управління Штазі у Дрездені.
Більд зазначає, наприкінці 85-го року у штазі видало посвідчення майору Володимиру Путіну. І ще один рейтинг, їх традиційно під кінець року безліч, ми наводимо від найбільш авторитетних видань. Зараз про кіно від New York Times. У 2018-му найкращим актором стала Джулія Робертс. Загалом у списку 12 імен і жінок, і чоловіків. Кращими, на думку газети, стали, зокрема, Тоні Колетт, Глен Клоуз, Ітан Хоук, Емма Стоун, Рейчел Вайс. Про кожного з них зняли кумедні танцювальні рокери. Їх постановку займався президент нью-йоркського балету Джастін Пек. Подивимося трейлер на ці ролики. У Києві триває масштабний захід, дискусійна платформа Tiger Conference. Він організований провідним англомовним виданням України «Київпост». На заході присутня і частина колективу сьомого телеканалу та усе його керівництво. Про те, як наразі проходять дискусії, спитаємо у нашої колеги Ганни Полякової, яка з нами на прямому зв'язку. Ганно, вітаю, тобі слово. Отже, Tiger Conference. І з нами головний редактор «Київпост» Брайан Боннер. Вітаємо вас. Thank you. Good to see you. Отже, розкажіть, чим дивувалися сьогодні гості, які ключові моменти обговорювали, і як зміниться, чи докорінно зміниться доля України завдяки цій конференції? So Brian, what have been some of the key surprises during the conference for you today? What has been mentioned and how do we see the future prospects of Ukraine out of today's discussions? Well, I think the we had a very strong opening panel. I think it's Michael Carpenter and that whole group, Hannah Hopko, Brian Whitmore, Archil Sensazi, made it clear that the West and Ukraine aren't doing enough to win the war against Russia, primarily the West, but also Ukraine needs to do things. And that's what this conference has been all about, is to, you know, Ukraine's innovative future. What are the problems? Identify the solutions and move forward. Мені здається, перша дискусія сьогоднішнього дня, присвячена питанням безпеки і оборони, була, можливо, найбільш цікавою. Ми звернули увагу на те, як і Україна, і Захід недостатньо поки що вживають заходів, аби, зрештою, перемогти Росію у тому протистоянні, яке розгортається зараз. Звичайно, і Захід має внести свій елемент і посилити натиск, але і Україні залишається дуже багато домашнього завдання, так би мовити. І саме на цьому зосереджена сьогоднішня конференція взагалі, якщо ми говоримо про інновації і розвиток в Україні, то як їх прискорити, інтенсифікувати і допомогти їм відбутися. Який головний меседж сьогодні хотіли передати нашому суспільству і владі, яка є очолюючою у цьому процесі, у цих змінах? What would be your key message to the society at large and to the Ukrainian government that is currently spearheading this whole development process? Well, I think as it's shown, beyond security and defense, we have a lot of room for modernization. On regional development, we also
need to keep devolving powers from Kyiv to the regions, but do it in a way so that their priorities are funded, because often money is better spent at local levels. And three, connecting Ukraine, I think, showed that we're in a global world and we're not yet ready. Our transportation infrastructure and other infrastructure are not quite ready for the global world. So I think if you take it all together, we have some solutions identified by these speakers. All of it will be available on YouTube and covered extensively in the Kyiv Post and on Channel 7 Odessa. So I think if people pay attention to this, the best is yet to come today. And so we expect to have a lot more solutions. Звичайно, окрім усіх питань, які стосуються безпеки і оборони, ми сьогодні активно обговорювали питання регіонального розвитку і підтримки його шляхом передачі повноважень і владних можливостей із центру, із Києва до місцевих регіональних центрів. Причому така передача має також супроводжуватися і відповідним фінансуванням, оскільки зараз часто цілі ставляться, але вони не підкріплені, так би мовити, гривнею. Це має стати потужним імпульсом для розвитку України. Сьогоднішня третя панельна дискусія про інфраструктурні питання продемонструвала, що Україна знаходиться в глобальному світі, але наразі ще не сповна включена до нього інфраструктурно, і це питання теж необхідно обов'язково розвивати, приділити йому належну увагу, як і зі сторони уряду, так і зі сторони громадянського суспільства. І наші спікери пропонували конкретні варіанти рішення питань, а вся ця інформація також буде доступна на нашому YouTube-каналі, вона активно висвітлюватиметься на «Київпост», і, як я розумію, на своєму каналі «Одеса». І в цьому контексті це буде наш основний меседж суспільству на даний момент – включення України у глобальний світ і регіональний розвиток. Дякую. Отже, ми знаходимося на Тайгер-конференці у Києві. Слідкуйте за продовженням подій. Дякую, Гано, за інформацію. Додам, це було пряме включення із Києва, де проходить Тайгер-конференц. Ми продовжуємо слідкувати за подіями на цьому заході. І далі ефір 7-го продовжить невелика пауза, після якої говоримо про підвищені тарифи на опалення в Одесі. Не примикайтеся.